Найнижчий показник за часів незалежності України. За даними ЦВК, явка виборців на голосування цієї неділі склала 36,88%. На Закарпатті ж близько 41. Чи здійснили свій громадянський обов'язок мукачівці? І які причини їх неявки? Зараз поцікавимось. А ходили, да. Ми ще наївно віримо, що все-таки ми щось можемо змінити. Все-таки, особливо молодіж. Ні. А чому? Я за Христа проголосував в 93-му. Звісно, у мене внуки ростуть, будущее моїх дітей. Так, я ходив голосувати, доброго дня, тому що мені не дала влада право голосу, тому його варто використати. Загалом із понад 85 700 жителів міста Мукачева здійснили волевиявлення лише близько 33 тисяч. В обласному ж центрі Ужгороді 25 жовтня прийшли проголосувати 39,7% виборців. Не ходив, звісно, бо не хотів. Звичайно, як же, я громадянка України, маю право проголосувати, тому так, ходила. Ні. Чому? А тому що не я кому вірю. Так, звичайно. Ну, тому що я рахую, що я громадянин України і вирішую долю своєї країни і свого міста. Ні, не ходила. А чому? Тому що був зайнятий. Ходила, щоб порядок у нас був, щоб все було за законом, щоб ми наводили якісь порядки, щоб краще жили. Ходив, але я не відсвіт, я з хуста. Просто подивитися, хто прийшов. Тож бачимо, що навіть із тих кількох опитаних ужгородців рівно половина не здійснили свій громадянський обов'язок. А як щодо тересвянців? Чи ходили вони напередодні голосувати? І якщо ні, то чому? Ходились ми, тому що за нас інші люди не проголосували. Тому що треба в селі щось міняти. Завжди треба щось міняти. Я встала з ліжка і пішла проголосувати. Наразі свідків говорю, а на другий наших вже 30 років вибирають, і ми все далі йдемо до лу. Нікайте, 5 копійок за півгодини. А де їх убрати? Де їх взяти? Ходила, пізно, але не знаю за що, бо наша Україна дуже нещасна і не маємо чого голосувати. Дуже се сподіваюся, що щось це змінить. Тож кілька раз, мені вже 60 років, я кілька раз була голосувати, аж нічого це не змінило. Ми не голосуємо. А чому? Ми голосували один раз в житті. Ми свідчили Єгови. Ми не голосуємо. Чого? Або було все прекрасно в Україні. Кожен має вибір свій. Я хочу, так голосує. Кому бажання прийшов, проголосував, а ні, так ні. Ходила. Я, щоб краще все жило і щоб такі не були ціни дорогі. У нас в одних магазинах одна ціна, в другому там. І кожен днем ціни це піднімають. Я хочу, щоб ціни більш стабільні були. За даними Тересвянської селищної ТВК, явка виборців по Тересвянській ОТГ склала 30%. Це 2759 виборців. А як щодо закарпатців, які скористались своїм правом на волевиявлення? Які у них очікування і прагнення від нової влади? Які сподівання? Ну, наприклад, я лично житель Петефі, і у нас дуже би хотіли, щоб нам зробили дорогу. У нас взагалі ніяка дорога, у нас дом, ну, как бы п'ятиэтажка, у нас крыша течет, мы надеемся, что может власть нас заметит, нам обещали, по крайней мере, вот поэтому надеемся, в общем. Ми прагнемо того, щоб було у нас в Закарпаттю, люди не виїжджали за границю, бо не доставляли діти малі, або були мами коло своїх дітей. Я не віддавала за цих, які зараз пройшли на другий тур, але тому не знаю, як що очікувати. Щоб було добре, все спокійно, мирно. Щоб не було ніякої сміхи, ніякої заворухи. Змінилося, щоб люди стали більш добріші. Дуже злі, дуже накручені зараз люди. Дуже мало вірять, просять, щоб хтось зробив. Хочуть добре жити, а робити тікають. Але треба тут щось робити. Все, що я можу вам сказати. Йо, пенсію. Мене годує, а не є. Лиштися тут і з чим-то. Щоб бюджет використовувався за потребами містян, щоб було все розумно, щоб бюджет перевірявся, щоб були контролюючі якісь органи, щоб все було добре, баланс був. Щоб дорога була хороша, щоб люди мали можливість працювати. Покращення життя простого народу, зменшення тарифів, соціальне якесь забезпечення, особливо інвалідів, дітей інвалідів. Думаю, що важко живеться таким діткам. Усе би це змінило, бо був порядок. У підсумку варто зазначити, як повідомила ЦВК, цьогорічна явка виборців на голосування найнижча за часів незалежності України.
так, 26 червня 1994 року явка на місцеві вибори становила 75%. В березні 1998-го – близько 70%. 31 березня 2002-го – 69%. 26 березня 2006 року – 67%. В жовтні 2010 року – 48,7%. 25 жовтня 2015 року – 46%. І цього ж дня 2020-го – близько 36%. Як бачимо, тенденція впевнено йде на зниження. Тож причина цьогорічного низького приходу виборців на дільниці точно полягає не лише у пандемії коронавірусу, а й у зневірі і розчаруванні у діяльності влади в Україні.